Послання 307. Після глобальної сповіді я розпочну підготовку до мого другого пришестя. Понеділок, 9 січня 2012 року Божого. 8.10. Моя найдорожча улюблена дочко, час минає швидко, і попередження сповістить приготування до мого другого пришестя. Після глобальної сповіді, коли більшість людства отримає особливі ласки і благословення, я приготую дорогу до мого другого пришестя. Людство повинно прийняти, що час для цієї великої події вже майже надійшов. Не марнуйте часу, готуйте власні душі і душі близьких вам людей до мого славного повернення. Моє друге пришестя принесе кінець стражданням, які ви були змушені терпіти на землі протягом тисячоліть. Такою великою буде ця славна подія, що не буде жодної людини, якій би не перехопило подих від подиву та захоплення, коли я з'явлюся в небі. Ви є тим поколінням, яке було вибране, щоб скористатися з цієї подорожі зі мною до нового раю, над яким я буду царювати під час ери миру. Ніхто не повинен бути виключений. Жодна людина не повинна випасти із сіті. Моїм найбільшим бажанням є привести усіх вас зі мною до мого царства. Це та слава, на яку людство очікувало з часу моєї смерті на хресті. Тих з вас, які заплющують очі на мої прохання, я закликаю розпочати підготовку вже зараз. Мій час наближається. Я зараз послав у світ мого останнього посланця, щоб допомогти вам підготувати свої душі. Це було передбачено. Не ігноруйте мого попередження, бо якщо ви так зробите, то не прокинетесь і не зможете належним чином підготуватися. Відтепер я буду передавати багато послань, щоб світ був готовим прийняти мене як свого правителя. Ваш улюблений Ісус – відкупитель всього людства.